Пані Катерина з червня проводить курси з вивчення української мови для внутрішньопереміщених осіб. За півроку вже вдалося допомогти близько півсотні українцям, що прагнуть удосконалити або ж оволодіти рідною мовою. Війна дала такий імпульс, що, ви знаєте, люди вважають, що це просто неприродно зараз розмовляти мовою чужою, мовою ворога. Тому вивчають із задоволенням, як би то не було і важко, бо декому дуже важко це дається. Мова з дитинства російська була розмовна. І навіть у школах і в публічних місцях Харків, Маріуполь, Донеччина. Цьогоріч мовне питання стало одним із найобговорюваніших. І навіть ті, хто раніше не надавав особливого значення тому, якою мовою розмовляти, кардинально переглянули свої погляди. Ну, не така була затребувана українська мова, а тепер це стало принципом, правилом і великим бажанням. Учні тут різної вікової категорії та з різних куточків нашої країни. Кожен з присутніх прагне досконало володіти солов'їною мовою. Вони зацікавлені, мені дуже подобається, бо дуже доброзичливі і дуже відгукуються, дуже допитливі. Звичайно, є потреба в знанні української мови, вони навіть шкодують про те, що вони почали займатися цим раніше. Учні зіштовхуються із труднощами, але успішно їх долають. Оскільки у Мукачеві більшість слухачів курсів перебувають у україномовному середовищі, це їм допомагає. Вони у середовищі україномовному, активному, доброзичливому. Тому це спонукає до вивчення мови і до володіння нею. Охочих оволодіти милозвучною українською мовою щодня стає тільки більше. В умовах військового стану ми вирішили не просто вивчати, а вдосконалити свою українську мову. Дуже вдячні волонтерам Катерині Миколаївні. Вважаємо, що на цей час це дуже важливо, і коли є час, треба його витрачати на якісь речі, які будуть в нагоді. Коли почалася війна, я зрозуміла для себе, що я повинна розмовляти тією мовою, в якій країні я живу. Буду вчити українську мову, як би мені там тяжко не було, але я буду розмовляти в Україні українською мовою. Заняття проводяться безкоштовно та є доступними абсолютно для кожного. Два рази на тиждень, щовівторка та щочетверга. Єдине, що потрібно – це бажання вчитися та вдосконалюватися. Адже мова – це код нашої нації.